Російська Федерація може завдати масованого удару до отримання допомоги від Сполучених Штатів Америки. За словами спікера повітряних сил Збройних сил України Іллі Євлаша, ця ніч для України минула відносно спокійно. Але російські війська можуть вдарити по Україні ракетами та дронами напередодні до отримання допомоги від Сполучених Штатів Америки. Про це говорить речник повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. Ворог підступний, і ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій, зокрема до масованої атаки, до прибуття міжнародної допомоги від наших партнерів. Про це заявляє і ряд міжнародних організацій Інституту вивчення війни. Тому ми не можемо виключати того, що ворог застосує свої дрони та ракети для тероризування нашого населення, сказав Євлаш. Водночас він додав, що ця ніч для України була порівняно спокійною за останній, принаймні, період. Але під ранок, як ми вам показували, ворог вгатив і запустив ракети по Черкаській області. Противник не застосовував масованих комбінованих атак, не використовував шахеди. Лише під ранок ворог застосував одну ракету. Попередньо це був «Іскандер-К» по місту Сміла Черкаської області. Там було вражено цивільну інфраструктуру, пошкоджено логістичне, залізничне сполучення, адміністративні будівлі та цивільне майно, розповів Євлаш. Нагадаю, що вранці в четвер, 25 квітня, російські окупанти вдарили по Черкащині. The Economist стверджує, що допомога від Сполучених Штатів Америки дозволить Україні деякий час триматися на плаву, але цього пакету недостатньо для того, аби повністю звільнити захоплені території Російської Федерації. Принаймні, пише про це видання Economist. За словами аналітиків, цього пакету недостатньо, щоб звільнити захоплені території. Там нагадують, що президент США напередодні підписав довгоочікуваний законопроект про допомогу Україні суму $61 мільярд. Якби таке рішення не було ухвалено, то Україна могла би ще втратити ще більшу частину своєї території через наступ РФ, який очікується, готуються, прогнозуються на початок цього літа. Водночас аналітики вважають, попри те, що ці кошти триматимуть Україну на плаву, держава досі далека від безпеки, пише Economist. У виданні розповідають, що пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки все ж буде відчутний на полі бою, адже останнім часом на фронті спостерігався дефіцит критично важливих матеріалів, особливо боєприпасів. Росія випускає 5 і більше снарядів на кожен снаряд, який Україна надсилає в інший бік, зазначають в матеріалі. Завдяки боєприпасам, які вже зберігаються на американських базах в Польщі, це обмеження тепер буде послаблене. Чим більше снарядів прибуватиме, тим небезпечніше для Росії буде концентрувати людей і танки для нових атак. Доставка вкрай необхідних безпілотників і перехоплювачів ракет в Україну займе більше часу, але врешті-решт Росія більше не контролюватиме небо, особливо над лінією фронту, зазначають в матеріалі. Проте, як кажуть автори публікації, хоча новий пакет і посилить оборону України, його недостатньо для того, аби деокуповувати території, які захопила Росія. Принаймні, ось так, бачите, пише Economist, тому що кажуть, що треба було, аби раніше цей пакет надійшов, і тоді би було легше нам і тримати лінію оборони, і ворог не мав би змоги просуватися такими темпами, як це ми бачили останні півроку, допоки допомогу і чекали. Як ідеться в матеріалі The Economist, як кажуть автори публікації, літній контрнаступ минулого року, де Україна зазнала невдачі, продемонструвало, що відвоювати захоплені землі є складним завданням. Дрони і супутники зробили поле бою прозорим, розвіявши туман війни і полегшивши знищення скупчень людей і техніки. Продовження тупикової ситуації тепер є більш реалістичною надією для України, додають у виданні. Ну, ми покажемо, продемонструємо інше, звісно. Іншим чинником автори називають цю боротьбу в Конгресі, яка тривала більше ніж півроку, і кажуть, навіть якщо кошти залишаться до того часу, новообраний президент Трамп, якщо він раптом прийде на посаду глави Білого дому, то він може вирішити не використовувати їх. Ось такі загрози вбачають у виданні The Economist. Якщо ж Байдена переоберуть, то деморалізуючи битву, яка щойно відбулася, доведеться вести знову наступного року. Тому цей пакет допомоги може стати останнім, наголосили в матеріалі. Але і самі американські високопосадовці, президент США Джо Байден, кажуть, що ні проекти останнє не йдеться, і наші експерти міжнародники кажуть, що це лише початок взагалі такої потужної співпраці зі Штатами. Ворог усвідомлює, що допомога уже просто таки ось на підході. Вони розуміють, що їм буде не переливки, що 100 плюс атакамсів, переданих Байденом ще в квітні і на 300 кілометрів, рішення про передачу яких він ухвалив в лютому, як виявилося,